Водна зброя Maya Toys Mega Blaster допоможе провести спекотні літні дні з цікавістю і задоволенням. Підходить для дітей віком від 3 років. Іграшкова зброя виготовлена з міцної та безпечної для здоров'я пластмаси яскравих кольорів. Іграшка легка та проста у використанні. Тип зброї – помповий. Великий об'єм резервуара для води дасть тобі змогу обстрілювати противника впродовж довгого часу. Ідеально підійде для ігор на дачі або на пляжі.